Але у нас немає зараз жодної перспективи звільнити окуповані території військові і політично. У нас є перспектива втратити ці території, які не окуповані. Я з вами повністю погоджуюсь, але питання самого підходу. Якщо ми звільнимо ці території колись, Так. люди, які є громадянами України і залишаться. Так. Тому що вони не винні в тому, що їх окупував. Винна держава, а не вони. І позбавляти людей виборчого права на засадах того, що вони були на окупованих територіях, це сталінський підхід. І, звичайно, нічого хорошого в цьому немає. З точки зору, можливо, там ліберальної політичної перспективи, але доведеться жити з таким населенням, яке є. Це я, до речі, нещодавно говорив з моїм колегою з Молдови. І казав йому, якщо ви приєднаєте, от відбудеться інтеграція Придністров'я. Це ж кінець ваших всіх європейських перспектив. Тому що люди, які в Придністров'ї, вони будуть голосувати абсолютно інакше. Десятиріччями поспіль ви нічого не зможете змінити. Але вони не хочуть про це думати, вони вірять, що це буде здоровий глузд переможе. Буде така Україна, за яку будуть голосувати більшості населення, але поки що перспективи того, що люди, які живуть на окупованих територіях, будуть учасниками електорального виборчого процесу, немає.